Уявіть життя у світі, де жінки та чоловіки мають рівні права на освіту, рівну оплату праці і участь у політичному житті. Жінки і чоловіки спільно розв'язують нагальні проблеми, самостійно приймають рішення, діють так, як вважають за потрібне, не порушуючи при цьому права інших. Але у нас попереду ще довгий шлях. В Україні при прийнятті рішень все ще відсутній гендерний баланс. В уряді тільки 22% жінок. Жінка очолює лише одну з 24 обласних держадміністрацій. Але саме жінки особливо сильно страждають під час війни. Внаслідок повномасштабного російського вторгнення 57,3% внутрішньопереміщених осіб в Україні – жінки. 74% безробітних – жінки. 72% постраждалих від сексуального насильства під час війни, які звернулися до правоохоронних органів – жінки. Враховуючи контекст війни, у 2022 році в Україні оновили Національний план дії з виконання резолюції Ради безпеки ООН 1325 «Жінки, мир, безпека». Він передбачає усунення дискримінації щодо жінок та дівчат, протидію гендерно зумовленому насильству, торгівлі людьми та сексуальному насильству, пов'язаному з конфліктом, участь жінок у постконфліктному відновленні, повоєнній розбудові та оцінці впливу війни на державу, захист прав постраждалих під час і після конфліктів, всебічну допомогу жінкам і дівчатам, які постраждали від конфліктів та війни, координацію суб'єктів, які працюють над впровадженням резолюції «Жінки, мир, безпека», організацію фахової підготовки кадрів. Економічний розвиток країни прямо залежить від гендерної рівності, рівних зарплат, доступу до праці та участі в управлінні. Що більше жінок у бізнесі, поліції та важливих соцзакладах, то вища якість послуг для населення та сильніша економіка. Жінки відіграють важливу роль і в забезпеченні миру. Жінки в Україні ухвалюють державні рішення, воюють у ЗСУ, координують волонтерські ініціативи, документують воєнні злочини, адже мужність немає гендеру. Олександра Матвійчук, що може зробити вже зараз кожна та кожен на своєму місці? Підтримуйте рухи, які захищають права жінок, виховуйте дітей без гендерних стереотипів. Не дискримінуйте жінок під час прийняття на роботу, підтримуйте їхній кар'єрний розвиток. Купуйте товари у бізнесів, які заснували чи очолюють жінки. Не толеруйте гендерно зумовлене насильство. Дізнайтесь, як можна підтримати постраждалих. Всі ці кроки впливають на майбутнє – ваше, ваших близьких та країни. Тож дійте, ваша участь важлива.